Офіційно запрацював. Івано-Франківську відкрили офіс кандидата у народні депутати від партії «Слуга народу» Андрія Сторожука. Тут можна отримати консультацію від Зе-команди, інформацію щодо політики партії, а також поспілкуватися з самим кандидатом, котрий представляє Івано-Франківськ, та ознайомитись з його передвиборною програмою. Українське суспільство зараз показало, що воно має запит, шалений запит на молодих, амбітних людей, які не були в політиці, які щось досягнули у своєму професійній сфері. І тому цей запит потрібно реалізовувати. Я вирішив йти від партії «Слуга народу» і вважаю, що це є перевагою, тому що я зможу ефективно відстоювати інтереси саме Івано-Франківська на найвищому рівні. І першими кроками вбачаю реалізацію політики президента щодо очищення правоохоронних органів, завершення судової реформи та щодо Івано-Франківська – це безпосередньо залучення коштів на соціально-культурну сферу. Офіс відкритий для всіх. Сюди активно приходять виборці, а також долучаються волонтери. Політику кандидата Андрія Сторожука підтримує і багато молоді. Я підтримую його через те, що це нова людина у політиці, те, що у нього круті та неймовірні ідеї, які реально втілити, і щоб наше місто, і не тільки місто, а вся країна процвітала. Більшість за команди є молоді люди, які її представляють, і саме вклад, і саме як націлення було на молоді, тих людей, на молодь, яка є майбутнім цієї країни, тому за команду зробила правильний вибір, і молодь відіграє дуже велику роль у передвиборчій кампанії. Політичний офіс Зе-команди знаходиться у центрі Івано-Франківська на вулиці Труша. Відкритий він щоденно з 9 до 18 години.